В Україні при прем'єрстві Юлії Володимирівни було проведено величезна масштабна реформа. Іноземні банки зайшли в Україну, Юлія Володимирівна, і купили іноземні банки не закупили. Юлія Володимирівна, я відповідаю, що якщо ви вилучаєте банк із механізму заставних іноземним банкам по цьому закону українським з 1 липня банкам, можна володіти? Українським банкам допускаються лише для застави. Але, Юлія Володимирівна, дозвольте відповісти. Іноземним банкам дозволяється просто скажіть так? Ні, відповідь неправдива. Українські банки, це обман. Якщо українські банки, заставний інструмент, але...